Віталій присвятив професії будівельника 25 років. Сьогодні за плідну працю йому вручили почесну грамоту. На урочистостях з нагоди професійного свята будівельників у театрі імені Тараса Шевченка були присутні представники великих підрядних компаній, ветерани цієї галузі та всі, хто творить архітектурну історію міста. Учився спочатку на сварщика, потім пішов в інститут, закінчив інститут і став програмом. Спочатку працював просто сантехніком. Видали мені грамоту. У Радянському Союзі День будівельника дуже шанували та влаштовували видовищні паради. До цього свята приурочували відкриття соціальних об'єктів, стадіонів, парків, скверів та пам'ятників. Але й зараз День будівельника не втратив своєї актуальності, адже розвиток даної галузі вказує на добробут і технологічний стан держави, каже голова облдержадміністрації. Ми з вами розуміємо, що всі галузі важливі, але будівельна галузь, вона все ж таки є особливою, тому що окрім створення і розбудови нематеріальної, духовної спадщини, дуже важливо все ж таки і мати навколо себе міцний фундамент, надійні стіни, покрівлю, яка захищає всіх нас і створює добробут в наших оселях. Загалом під час вітальної церемонії нагородили близько 30 осіб, причетних до професійного свята будівельників. Серед запрошених на свято були не тільки досвідчені працівники галузі, а й студенти профільних навчальних закладів, на яких лежить завдання покращувати архітектуру нашого міста і надалі. Яна Гандзюк, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».